Кінець січня відзначився важливою подією – фотобієнали газети «День», що напередодні відзначила своє 25-річчя. Я вітаю всіх тих, що за 25 років не дозволили загасити свічечку, вогник. Бо газета «День» не опозиція, ніколи не настільки опозиція, але завжди альтернатива. Ми завжди показували той шлях, яким країна могла піти. Так, інколи були добрі прориви, і ми були своїм народом на майданах, але ми завжди показували, що політики сцени і інколи народ не завжди збігалися в своїх планах. Все це на наших фото. День народження цього щоденного всеукраїнського видання став святом не лише для медійників та фотографів. Так гості відзначили внесок газети та її головної редакторки у суспільне, політичне та культурне життя України. Від цього колективу Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського має велику честь оголосити рішення спочатку офіційно, рішення вченої ради одноголосно проголосовано, вручити найвищий орден Національної музичної академії головному, за видатні заслуги, в тому числі, я вважаю, найпрофесійнішому журналісту України, найпрофесійнішій людини в галузі, людини, яка єдине видання, яка дійсно висвітлює проблеми культури і взагалі про культуру пише професійно. Наш колектив дуже любить вас. І від цього колективу хочу вручити вам цей орден, пані Лесю. Дуже-дуже вас шаную. Тут є ще адреса від колектива. Дуже вас шаную. Любимо вас. Много і вам літа. Творити і радуйте нас. Дякуємо вас. Дуже любимо. Слава Україні! Перш за все, я хочу привітати колектив газети «День» і особливо Ларису Олексіївну Івшину з 25-річчям видання. Весь цей час ви постійно тримаєте руку на пульсі. Ви висвітлюєте абсолютно об'єктивно, чесно і правдиву інформацію. Неможливо оминути увагою фотовиставку до 25-річчя дня. Тут було представлено як роботи визнаних майстрів, так і перші здобутки молодих фотографів. Окремий стенд було присвячено пам'яті державного діяча Євгена Марчука. І фотографії, які сьогодні ви побачите, пов'язані з біографією Євгена Кириловича, вони теж, знаєте, певною мірою тест стану нашого суспільства. Чи вміє воно бути вдячним, чи вміє воно пам'ятати, чи вміє воно підтримувати своїх сильних. Бо підтримувати наших сильних треба. У нас їх не дуже багато. Чорноморська телерадіокомпанія також долучилася до події. Одна з учасниць конкурсу – волонтерка-доброволиця, засновниця підрозділу військових медиків-волонтерів «Ангели Тайри» Юлія Паєвська отримала спеціальну нагороду від Чорноморки. Доброго вечора всім. Від Чорноморської ТРК хочемо вручити особливу нагороду пані Юлії Паєвській. Пані Юлія, є? Це ви? Ваші оплески? Пані Юлія від Чорноморської ТРК, дякуємо вам за ваші роботи, неймовірні, гарні, вони дуже-дуже нам сподобалися. І від себе даруємо сертифікат на суму 10 тисяч гривень. Ваші оплески? І я свідомо вибрала фотки такі криваві і важкі для сприйняття, аби нагадати, чого варте наше життя мирне, на мирній цій території. Оце не просто смерть і страждання, це сама душа народу. Особисто ознайомитися з виставкою можна в Українському домі до 6 лютого.